Аналітики сьогодні розрізняють 7 сценаріїв розвитку подій. Перше можна назвати владним сімейним, коли влада знаходить спосіб примирити політичні сили, громадські сили, які сьогодні протестують, іде на поступки, продовжує євроінтеграцію, оголошує когось винним і карає його за ті злочини, які були вчинені. І таким чином знижує рівень соціального протесту, і країна реально відкочується на стан, скажімо, місяць тому, але з певними поступками. Другий сценарій можна було б назвати владним розкольним, коли в правлячій коаліції знаходиться нове сильне угрупування, яке домовляється з опозицією і знаходить спосіб таким чином зменшити рівень соціальної напруги. Звичайно, продовжується євроінтеграція, трохи перерозподіляються фінансові потоки в країні в інтересах тих сил, які сьогодні залишилися поза зоною впливу. Третій сценарій можна назвати олігархічним, коли відновлюється олігархічний консенсус, який існував за часів президента Леоніда Даниловича Кучми. Коли кожна група олігархів, кожний клан має свою певну можливість доступу до ресурсів України і таким чином є задоволеним тими можливостями, які створюються. Цей сценарій передбачає збереження чинної влади і зменшення соціальної напруги. Четвертий сценарій аналітики називають російським. Це силові дії, керований хаос, подальший підрив української економіки, подальша дискредитація як української влади, так і української опозиції в очах світової спільноти, врешті-решт приєднання до Митного Союзу і встановлення маріонеткового уряду в Україні. Посилення російського лобі як в українській економіці, так і в українській політиці. П'ятий сценарій аналітики називають радикальним. Це коли певним радикальним групам, в першу чергу радикально налаштовані молоді, вдається посилити свій вплив на ситуацію в Україні, привести до силових дій. Це найгірший сценарій, коли країна занурюється в некерований хаос і тут можливі найгірші варіанти. Шостий сценарій аналітики називають опозиційно-силовим. Коли під впливом масових народних процесів опозиція перемагає, йде повна зміна влади, перерозподіл власності, пригнічення тих, хто мав відношення до діючої влади. Звичайно, що це не буде задовольняти значну частину населення України. Маятник гойдається в інший бік, продовжується полювання на відьом, але вже в інший бік. Це сценарій продовження тих негараздів, які ми маємо, але дзеркально. Нарешті, сьомий сценарій, який аналітики вважають найбільш правильним, найбільш ефективним з точки зору інтересів української держави і українського народу, це сценарій, який можна було б назвати громадянським. Коли широка коаліція опозиційних політичних сил і української громадськості призводить до повної перезавантаження влади, до зміни владної системи і початку реальних структурних реформ в українській політиці, в українській економіці. При тому інтереси всіх головних суб'єктів залишаються захищеними, гарантується амністія капіталу і збереження власності всім великим олігархічним кланам, гарантується розвиток малому і середньому бізнесу, гарантується розвиток всіх українських спільнот, місцеве самоврядування, і це найкращий сценарій, який може призвести до стрімкого розвитку нашої країни, до того, що Україна швидко протягом життя одного покоління має реальну можливість увійти до спільноти найбільш розвинених націй світу. Такі 7 сценаріїв розвитку подій українського протистояння, яке сьогодні ми називаємо «Промайдан».